І в машину сади. А ти на шухері стоїть. Що робить водитель в машині? Не такай і не пихай мене. Я ти вас поняв, не пихаю. Що ти лізеш? Сяти в машину. Клешні забери. Бля, ти що толкаєш? Водитель, сяти так, в машину. Так, допомогу сюди. Сяти в машину, адміністративне... Мапу читай. Я читав, і ти читав. Це... Ми громадська організація, інформаційний центр дорожній контроль України. Так. Водій. Водій, не будьте рабом. Так, тихо говорю, я говорю, слушаєш. Потом... Тихо не говорю. Не я говорю, ти слушаєш, потім наоборот. Чуєте, а ви ж не карательний орган, якого хрена сразу протокол виписати? Лізеш до нього, чого ти лізеш? Чого ти так удобно розговариваєш? Отойди. А ви не маєте права знімати. Він що не має? Ви не маєте права знімати громадянин. Пожалувався? Бачиш, люди теж адекватно себе ведуть і бачать, як ви себе ведете.